Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня. За півтора року широкомасштабної війни підрозділам оборони вдалося налагодити побут українського війська. Наші колеги із військового телебачення побували на передових позиціях і поділилися враженнями від побаченого. Докладніше у сюжеті. Сьогодні на роздачу Олег пригощає хлопців польовою кухнею. Обов'язково перше, друге та компот. Каже, головне, щоб у бійців після їжі були сили. Тому страви повинні бути не лише смачними, але й поживними. Розкажіть, що сьогодні в меню? Сьогодні у нас меню капусняк львівський, на друге гречка, салатик і куряче філе. Запиваємо все чайком з лимоном. Триразове харчування. Страви продумані згідно меню. Тому кухарі щодня готують щось нове. Годують майже як вдома, так? Да? Секунду. Так. Навіть краще, ніж вдома. Ну, я вдома їв тільки одну гречку з кетчупом. Отут тільки страв, тому... Тут і перший, і другий, і компот. Так. Компотик такий, як то. Смачний. Відчуває себе людина. А це воїни відпочивають після бойових завдань та запросили мене на каву. Пригощайтеся. Дякую. Хлопці пригощають кавою, проте кажуть, що найсмачніша кава – це окопна. Але я вам скажу по секрету, і ця смакує добре. Не лінуються бійці і на відпочинку. Кажуть, фізична підготовка рятує життя. Ранкові пробіжки в нас відбуваються для приведення свого організму в тонус. Хтось більше, хтось менше пробігає, але по можливості стараємося триматись разом. Після рухової активності важлива гігієна. Бійці відправляються до лазнепрального комплексу. Він добре замаскований від ворожих очей. Тут є все необхідне, щоб змити пил та бруд і набратися сил. Є сушилка, є кондиціонер, умивальник, фен, є душові 4 штуки, олійки, менша, більша, для полоскання ніг, все окремо. Все для зберігання зброї, коли бійці приїхали, складуть зброю. Сама сауна, температура наганяється люба. Це людина попарилася, вийшла, прийняла душ, хоч холодне відро. Проте якими б хорошими не були умови на передку, кожен воїн мріє повернутися додому. Тому робить усе можливе для знищення ворогів.